Всех приветствую, мои дорогие друзья, подписчики и гости моего YouTube канала. У нас сегодня на обзоре очередная юбилейная монета Украины номиналом 5 гривен 2019 года. Итак, сейчас мы перейдем на украинский язык, так как вся информация вот на украинском языке. Итак, Мгарсько-Спасо-Преображенский монастырь. Материал Нейзельберг, то есть недорогоцінний матеріал, коротко про монетку. Ось у неї загальний вигляд. Була вже в мене на огляді срібна монета. Це не з дорогоцінного металу. В принципі, вона однакова. Ось по своєму вигляді. Тільки там номінал 10 гривень, така важкенька, тут 5 гривень. Ну що ж, про монетку. Про монетку. Дата введення 21.05.2019 року. Серія пам'ятники архітектури України. Номінал 5 гривень. Роздрібна ціна 20-51 гривня. Тираж у нас 40 тисяч штук. Монетка діаметром 35 мм, вага 16,54. Якість карбування антрециркулейтед. Спеціальний антрециркулейтед. Гурт рифльований. Матеріал Нейзельберг, як я вже відповідав. Монетка присвячена монастирю, засвоєному 1619 році на мальовничому узвіщі правого берега річки Сула, поблизу села Мгар, неподалік від міста Лубна. От ось на реверсі монети зображен сам монастир такий чудовий. Ось Спасо-Преображенський монастир. Такий ось у нас монастир. От так. І коротко про саму монету. Монета. На арсі монети у нас розміщений вгорі малий державний герб України, ліворуч його надпис «Національний банк України». Як все стандартно, в принципі. Так, на дзеркальному тлі стилізована композиція, фігура козака ліворуч та монаха праворуч. Якось гарненько вони зображені тут. Так, фрагменти барокового ліплення угорі та внизу. Тобто, в принципі, як пишуть, що весь внутрішня монастиря, все ліплення такого от стилю. Тобто, тут показали на монеті. У центрі зазначено номінал 5, під номіналом напис гривень та рік карбування 2019. Унизу праворуч логотип Банк Монетного Двору, Національний банк України. Ось, в принципі, по аверсу у нас монетки все. На реверсі монетки гурт у нас, як я вже казала, ребристий або рифлений. Ось, саме чудова така гарна частина. Ось. Дуже гарне зображення. У нас там на реверсі монети розміщена панорамна композиція, ансамблю споруд, монастиря, напис «Мгарський Спасо-Преображенський монастир» угорі та угорі по колу. Так, Преображенський, так, та 400 років у нас тут напис. Унизу, угору, ліворуч та внизу, праворуч, декоративні барокові елементи з рослинним орнаментом. Так ось зображені. Ще раз в детальному описі самого замку написано, що це все обліплене, все як внутрішнє, так і наружне стіни монастиря. Дуже гарний. Можете погуглити, приїжджати туди. Дуже гарний монастир. Ось. Ось такі ось чудові дві монетки, забрав у Щербанці, вирішив представити вашій увазі. Ну, як у нас вже традиційно, зважимо їх на у нас 20 грамів. В книжці писали, по-моєму, 16, 20 і 19. Наступна наша монетка.
20 і 13. В принципі, все сходиться, все до пустимих. Так, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд невеличкий. Ось де в нас представлені сьогодні монетки. 5 гривень ювілейних. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Хто не поставив лайки, прошу поставити лайки, писати коментарі. Всім дякую за увагу. Всіх до нових зустрічей.